трансляцию. Да. Расскажите, будь ласка, як у вас ураження? Много будет, ще больше. Все судовно. Чекали, яку кількість людей чекається? Тысяч 20, а лепить 25. Часто ходите на День волі чи ні? Амаль кожний, конечно. А не впливає, дозволено, не дозволено? Кому впливало, так, напевно, б не кожен раз ходив. Як такий формат? Такий формат для стагоддя саме те, що треба. Треба, да? Конечно. На что на как были это хапуны и все остальное можно провести просто без особливых політичних потреб, як свято. А что для вас увогуле БНР? Чить, что наша державность была обновлена после нескольких сотен год оккупации. Добре. Дякую вам велике. Всього доброго. Я хотел бы нагадать нашим глядачам с сайта ННБай, что мы знаходимся оперного театра Мінську, де проходить святочний концерт свята незалежності, приміркований до 100-годдя Білоруської Народної Республіки. Бачимо, махчима, глядачі чують, що на сцені зараз загучав гімн «Ми вийдемо щільними радами», гімн Білоруської Народної Республіки. Хоча за все, зараз і почнеться офіційна частка з виступами. Вона буде недовга, достатньо короткой, а після гэтага буде. Сьогодні так само хотів би нагадати, що Миколай Статкевич спробував провести акцію на площі Якуба Колоса, але більшість удільників було затримано. Відомий предпринимальник Олесь Толстыка, активист рух. Белорусская, вы випадково тут трапили? Вообще, а что это такое за образование? Чем именитое? Перша білоруська держава, яка була незалежність обвіщена 25 сакавіка 1918 года. Сьогодні 100 годов. А Кайзеру письмо писали? Писали. Все тогда в той час писали письмо. Серьезно? Да. То есть хотите украинского сценария? А почему тут украинский сценарий? Ну, конечно. Смотрю, вот, понимаете. Так, а вы сегодня? Вот смотрю, пришла, думаю, что это такое. Много вот людей таких, вот, как говорится, немножечко одурманенных. Ну, вы знаете, ну, немного, это хоть радует как-то. Немного? А сколько вы чекали? Ну, думала, больше будет. Хорошо, мало. Нет. Незалежно. Ну, мы вас проверим после, кто вы. Вот, Что? Жах? Просто жах. Жах, да. Провокаторша. Ми зараз на сцені виходить Зінаїда Бондаренко, народна артистка Білорусі. Менавіта вона буде весь чисту. Може, зараз підійдемо до палатки Арсадзіби, поглянемо, які там атракції, забавляльні такі речі для людей. Бачимо, от подійшла така жінка, відавочна провокує зробити таке, що людей мало, але людей, насамрэч, вельми. І ось велика черга зараз каля рамок, і люди ще не можуть пройти. Що тут для шапіка з Арсадзіби, і тут, видать, іде гандель до співного сходу. Это не гандель, это все бесплатно распаўсюджваецца. Сегодня будет спевный сход с Сержуком Довгашевым, и вот какие песни будут выконываться. Мы выйдем щільними радами, этот гимн Белорусской Народной Республики. Погоня Максима Богдановича, вядомая, «Не загаснуть зорки ў небе». Янки Купалы, верш, до речі, присвячены нашей Ниве в свой час.